Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сили оборони України ліквідували в Бахмуті чергового найманця ПВК Вагнера. Українські воїни знищили окупанта Олега Чеченова. 31-річний росіянин Олег Чеченов відправився на війну в Україну з Підрязані. Він воював проти України в лавах вагнерівців і загинув 20 березня 2023 року. Саме його жителі окупованих територій називали м'ясником та командиром, який полюбляв знущатись над жінками у різних формах. Загарбника вже поховали на батьківщині. Про це повідомив співзасновник міжнародної волонтерської спільноти «Інформ Напалм» Іраклі Комахідзе. Окупанта поховали 12 квітня в селищі Павлівка Рязанської області. Під дописом про поховання Чеченова автори прикріпили його відретушовану світлину нібито ще з шкільних років. Зазначається, що на похороні трапився скандал: на могилу окупанта під час панахиди плюнула жінка, яка сказала, що, як і десяток українок, також була жертвою цього нелюда. У своїх соціальних мережах до того, як відправитися на війну проти України, російський окупант дуже любив фотографуватися. Зокрема, у нього дуже багато оголених селфі. Олешка Чеченов дуже любив позувати на камери. Його рідним довелося важко під час вибору фотографії для панахиди, прокоментував Комахідзе. Довкола Бахмута в Донецькій області останні місяці точаться запеклі бої між силами оборони та окупантами. На бахмутському напрямку здебільшого діють вагнерівці. В інституті з вивчення війни Міноборони вважають, що Росія планує використати вагнерівців на цьому напрямку. Силами найманців ворог прагне захопити Бахмут, мінімізувати втрати серед російських військових. Командувач східного групування військ Олександр Сирський 10 квітня знову побував у Бахмуті. За його словами, противник змушений залучати до боїв за Бахмут спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Росіяни активно застосовують свою артилерію та авіацію, знищують місто, яке не можуть захопити. Сирський наголосив, що наші воїни щодня знекровлюють ворога та знищують його бойовий потенціал. Останнім часом дедалі частіше лунають заява про те, що у ворога величезні проблеми з боєприпасами. Проте аналітики ICW зауважують, що росіяни продовжують потужно гатити з артилерії. Так, непрофесіоналізм військових вони намагаються компенсувати вогневими засобами. Про це сказав військовий експерт Олег Жданов. Але тенденція потужних артилерійських обстрілів спостерігається здебільшого там, де вони зберігають наступальний потенціал. Це Бахмут та Кремінна. На решті ділянок вони не можуть собі цього дозволити. Я думаю, така ситуація спостерігатиметься надалі. Вони зосереджуватимуть зусилля на окремих напрямках, де зможуть постачатимуть туди боєприпаси, щоб компенсувати недоліки власних сухопутних військ, акцентував військовий експерт. Проти цього є засоби боротьби, та вони залежать не від нас. Це постачання боєприпасів і збільшення кількості артилерійських систем у лавах Збройних сил, зазначив Жданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.